Усі на Шухевич-фест. Упродовж 30 червня, 2 липня на Білогорщі відбудеться перший фестиваль на честь генерала УПА Романа Шухевича. Цьогоріч минає 110-та річниця з його дня народження. Місце проведення обране не випадково, адже в Білогорщі тепер мікрорайон Львова провадив свою діяльність та загинув головнокомандувач Української повстанської армії. Кінопокази, дискусії, лекції та виставки, присвячені родині Героя України, чекають на гостей заходу. Розпочнеться фестиваль повстанською ватрою, а закінчиться концертною програмою від львівських гуртів.